Я зараз хочу надати слово Паула Корті. Паула представляє, вона є менеджером організації Spark Europe, а також вона координує діяльність Європейської мережі бібліотекарів відкритої освіти. I would like to give floor to Corti Paola, which is the manager of Spark Europe and also a coordinator in open education community and has master degree in philosophy, University Politecnico di Milano. Я хочу представити, я не буду представляти Міру Паузжук, вона вже виступала в нас як попередня доповідачка. І Міра представляє бібліотеку університету Гронінгена. І доповідь називається, спільна доповідь Паули і Міри називається «Наскільки це може бути складно? Досвід обміну та адаптації відкритих освітніх ресурсів і практик». I believe there is no need to present once again Жук Міру. Міра, she's specialist from University of Groningen Library, the Netherlands. And Mira and Paula, please, the floor is yours. Thank you very much. Thank you, everyone. And it's an honor to be here with you also this year. It's the third time that I'm participating to this conference, and it's an honor. Thank you for having me together with Mira. Паула, також я дуже вдячні за те, що ви нас запросили знову ж таки взяти участь у цій конференції, презентувати для вас. Для Паули це вже третій рік поспіль, як вона бере участь як доповідач у цій конференції. Для мене другий рік поспіль. Це велика для нас честь. Паула зараз поділиться слайдами, і ми розпочнемо. Let's start, Mira. Let's do it. Okay. So we are presenting today about open educational resources and specifically two experiences that we've been facilitating somehow in the context of the European Network of Open Educational Librarians, but in the end reaching out globally. And Mira, the floor is yours to translate. Ми будемо розмовляти з вами про відкриті освітні ресурси, англійською Open Educational Resources, OER, ви будете бачити цю абревіатуру часто. І ми будемо розмовляти про два досвіди, два типи досвідів, які ми мали, співпрацюючи разом у межах мережі, європейської мережі бібліотекарів відкритої освіти, до якої і Павло, і я належимо, але також від імені своїх університетів. So I would skip this slide immediately because we've been already presented. So the focus is not on us. Just a couple of words about the ENOL. The European Network of Open Educational Librarians counts on the work of more than 100 librarians around Europe, including Ukraine, and Tatiana and her colleagues are together with us as far as possible, so we are grateful for that. And what we do in the ENOL is to try our best to contribute implementing the UNESCO OER recommendation. And we do this together while sharing and collaborating. Власне, ми можемо пропустити слайд з вітаннями і з представленнями нас, оскільки Тетяна вже це люб'язно зробила, і одразу переходимо до того, що нас об'єднує, до європейської мережі бібліотекарів відкритої освіти. Ми співпрацюємо в рамках цієї мережі, і вона була заснована у 2018 році, і об'єднує більш ніж 100 членів, 100 бібліотекарів з понад 27 європейських країн, не тільки країн ЄС, а взагалі країн всього європейського простору, в тому числі і наших любих колег з України, Тетяни та її колег. Ми тісно співпрацюємо в межах цієї мережі. Ми разом працюємо, ми разом ділимося, ми разом співпрацюємо. І ми в межах цієї мережі імплементуємо конвенцію ЮНЕСКО з відкритих освітніх ресурсів. Це для нас такий важливий фреймворк, важливий імплементуючий простір, в рамках якого ми, власне, і співпрацюємо. So we are telling you briefly two stories about the two experiences. The first one is the localization of a MOOC about OER.
And the second one is the story of three workshops organized around the open textbook publication within the network. Ми будемо ділитися з вами двома історіями. Перша з них – це історія локалізації масового онлайн відкритого курсу про відкриті освітні ресурси. Друга історія – це історія адаптації трьох тренінгів щодо публікації, створення та публікації відкритих підручників. І ми зробимо це разом з Павлою. The first thing that comes to mind preparing this slide is the fact that it was a global effort. I worked on this MOOC not as the Open Education Community Manager of Spark Europe, but as a project manager at Politecnico di Milano in Italy, trying my best to involve my colleagues. And I'm stopping here. Перш за все, ми розпочнемо з нашої історії адаптації масового онлайн відкритого курсу з відкритих освітніх ресурсів. І це було таким міжнародним, глобальним починанням. І Паула буде про це розповідати не як частина спільноти, яка нас всіх об'єднує, NOL-спільноти, а як представниця свого університету, Міланської політехніки. As you see on in the slide, the first thing is about people, and the people involved in this MOOC localization happen to be all Open Education Award winners, now that we noticed, starting from USUST librarians. І найперше, про що ми будемо з вами розмовляти, це про людей, тому що найважливішою частиною будь-якої історії є люди. І так сталося, що люди, які були залучені до процесу адаптації цього великого відкритого курсу, насправді розпорошені по всіх частинках земної кулі. Вони дійсно, це дійсно така глобальна спільнота. І вже потім, коли Паула готувала цю презентацію, вона помітила, що всі ці люди були переможцями нагороди Open Education Global Award відкритої. Як це правильно перекласти, глобальної нагороди від найбільшої спільноти в світі з відкритої освіти, включно з Тетяною та Університетом науки та технологій. And the other group of people involved is the NOL itself, because Mira and I met thanks to the NOL, and together with Tetiana, we had the idea to support this project through the connection made thanks to the people in the NOL. Who is another award winner for collaboration. І наступна група людей, яких теж важливо згадати, це, власне, спільнота NOL, спільнота бібліотекарів відкритої освіти, в рамках якої ми і зустрілися. Паула зі мною, а також з Тетяною, ми всі зустрілися в рамках цієї спільноти. І ця спільнота також стала переможцем нагороди, глобальної нагороди з відкритої освіти, про яку Паула згадувала. Так само, як і Тетяна та ваш університет. And the third person involved is Jennerin Wetzler, who just won the Award of Excellence as an Open Education Catalyst this year. And she works at Creative Commons. And Creative Commons, together with Jennerin, facilitated the funding activity around this MOOC localization. Наступною важливою людиною в цій співпраці була Дженрін Ветцлер, яку ви бачите на екрані. Дженрін також стала номінантом і лауреаткою нагороди, глобальної нагороди з відкритої освіти, за її роботу, за те, що вона є каталізатором просування ідеї та практики відкритої освіти в світі. Дженрін працює у організації Creative Commons, організації, яка займається відкритими ліцензіями, і, власне, в рамках цієї організації було виділено фінансування на локалізацію масового відкритого курсу, про який Паула буде далі розповідати. And then there's the MOOC itself, but it's the people behind this MOOC that matters, because the MOOC itself won the Award of Excellence as Open MOOC a few years ago, but all the people that helped me and me and Tetiana in the process of localizing this MOOC into Ukrainian are team members and colleagues, dear colleagues of mine at Politecnico.
І нарешті важливим елементом цієї історії є, власне, сам курс з відкритих освітніх ресурсів. Цей курс також став переможцем цієї ж глобальної нагороди кілька років тому. Тобто ми маємо таку команду переможців, команду лауреатів дуже великої престижної нагороди в світі відкритої освіти. І, власне, курс ніщо, якщо за ним не стоять люди. Важливим елементом цього була співпраця з дорогими колегами з Міланської політехніки, в якій працює Павло, і також в університеті Тетяни, університеті науки та технологій. And also there's another global effort around this that comes to the fact that open educational resources in itself are what matters in this project, because they allowed us being shared through an open license to be localized. And this is another Open Innovation Award that we won within the community of people involved. But let's start, Mira, let's skip this, if you want. Just highlight the importance of open educational resources. Uh-huh. І наступним дуже важливим складовим елементом цієї співпраці, цієї історії, є, власне, відкриті освітні ресурси, OER, про які ви вже чули раніше сьогодні в попередніх доповідях, які теж є надзвичайно важливим елементом і каталізатором такої співпраці, і за рахунок відкритої ліцензії, якою оздоблені ці ресурси, якою інтегровані ці ресурси, ми маємо можливість ділитися на навчальними матеріалами та практиками зі всіма по всьому світу без бар'єрів. So let's dive very quickly into the process now, because this seems to be the most complicated part, but we made it happen and it is not as difficult as it seems. І давайте зараз почнемо з процесу, власне, як ми це зробили, яким чином ми імплементували, втілили це в життя. Насправді, це було досить важко, але з іншого боку і досить просто. So again, it's about people and people willing to overcome all challenges. We started with the need of a memorandum of understanding, for example, and my university was not very keen. I mean, it's not keen to sign memorandum of understanding for single projects, but we did. And it's not about me, it's about decision makers in my university. І знову ж таки, люди – це призма, через яку ми дивимося на всю цю історію. І це дуже важливий елемент, ключовий елемент цієї співпраці. Для того, щоб започаткувати, розпочати роботу над перекладом і локалізацією цього масового онлайн-курсу, необхідно було підписати меморандум про порозуміння, меморандум про співпрацю з боку Українського університету і з боку університету Паоли в Мілані. Але її університет в Мілані ніколи раніше такого меморандуму не підписував. Це для них було вперше. І, власне, в цьому випадку ті, хто приймав рішення вже, ті, хто перебувають на вищих менеджерських щаблях, стали також важливими ключовими особами започаткування цієї співпраці. And then we had to decide what to do with the actual educational content, because not all of it maybe needed to be translated, but we wanted... thinking about the people and the participants coming to the MOOC, we wanted to facilitate as far as possible their success through the MOOC. So that's the filter that we adopted in making our choices. І нам також потрібно було робити вибір. Ми не могли перекласти все, і, можливо, не потрібно було перекладати все. Тому, тримаючи в думці, тримаючи на увазі тих людей, які будуть проходити цей курс, тим, кому він буде потрібний, ми мали зробити кілька рішень, важливих рішень, що саме ми будемо перекладати, зважаючи на ті ресурси, які є у нас в наявності. І це також вплинуло на весь процес локалізації цього курсу. So that's what we did. Within the team in Politecnico di Milano and the team at Usust Library, the dialogue was based on doing our best efforts, considering all the limits that we had to deal with in order to make the educational experience a success for participants. І так ми і зробили, маючи на увазі наші обмежені ресурси та інші обмеження, які є для нас, для наших обох команд, ми поєднали наші зусилля, поєднали наші команди і взялися до роботи, взялися до перекладу і локалізації цього курсу.
And that's what we did. I'm not diving into the details of every line here, but if you're interested, I'm available to explain the whole process, and I would be happy to. Just notice that there are a few red lines here that highlight where instructions were needed, when maybe something was too difficult in between two different languages, because the platform in itself had to remain in English. And we provided step-by-step instructions for going through all the steps required from participants. І, власне, Паула дуже гарно розписала всі кроки, які були необхідні для того, щоб локалізувати цей курс, але зараз ми не будемо про них проходитись. Ви можете самостійно проглянути або звернутися до Паули з запитаннями опісля. Але, власне, що важливо розуміти, це те, що було важливо, залишаючись на англомовній платформі, зробити так, щоб україномовний читач, україномовний проходжувач цього курсу міг розуміти, що йому робити, і зрозуміти сам матеріал, звичайно, і логістику навколо цього матеріалу. Тому були розроблені, були перекладені, звичайно, самі матеріали курсу, але також були розроблені інструкції, покрокові інструкції, що потрібно робити, за яким кроком, і це було доведено до українських користувачів, які, власне, і проходили цей курс. So that's it. Now you see the course description, and the course description for anyone coming to the platform and accessing the MOOC itself, and I will copy the link afterwards in the chat, because now I can't while presenting, but everyone sees that for the first lines are devoted to welcome participants from Ukraine, and everyone, Italian, English, Indian, Americans, everyone coming to our platform, that's what they see at first. І, власне, їм вдалося зробити це, перекласти та локалізувати цей курс, і всі, хто заходить на цей сайт і хоче пройти курс з відкритих освітніх ресурсів, також бачать інформацію українською мовою, яка вітає користувачів, незалежно від того, звідки ти в світі перейшов на цю платформу, знайшов її, буде також, як ви бачите, в меню окремий розділ з додатковими матеріалами для українських користувачів українською мовою на загально англомовному меню цього сайту. І Паула хотіла поділитись лінком, але я його вже знайшла і скинула в чат, тому якщо комусь цікаво, будь ласка, перейдіть і подивіться на сам курс. I'll just share the link, Paula. Thank you very much. And as you can see from this other screen capture, every participant can listen and see the video, the original video of the MOOC, even, I mean, we've been so lucky to have great people involved in this MOOC, but the subtitles are available in either English or Ukrainian. And those are the only two languages available. І, власне, в цьому відкритому освітньому курсі дуже багато відеоматеріалів, і кожен відеоматеріал оснащений субтитрами двома мовами – і англійською, і українською мовою, і будь-який користувач може переключатися між двома мовами. Власне, там представлені дуже хороші і відомі, знамениті спікери і експерти в галузі відкритої освіти. Тому ми захочемо вас також подивитися, який досвід мали користувачі цього курсу, і дізнатися щось нове про відкриті освітні матеріали. And there is an additional material section devoted to Ukrainian participants with all the links to the translated materials that can support them in sustaining the final week quizzes, through which they can obtain the certificate, the final certificate for the MOOC. І також є окремий розділ, який було зроблено спеціально для українських користувачів цього курсу, де, власне, користувачі можуть пройти тести, пройти тестування і отримати сертифікат про те, що вони закінчили курс, пройшли курс та успішно його закінчили із відкритих освітніх ресурсів. Власне, все перекладено українською, як ви бачите на екрані. And then this is an example of one of the translated documents, just this. І це, наприклад, приклад одного з документів, лише одного з документів, з багатьох документів, який було перекладено.
Okay, last thing. It is still about people, because the beneficiaries of this experience are not only Ukrainian participants to the MOOC, but everyone, I can assure you, everyone involved in this work experience, even if most of them volunteered their time, are extremely grateful for having had the privilege to work with Uzust librarians in this project. And I'm personally grateful for Тетяна for making this happen. So thank you, Тетяна, once again. І знову ж таки, на завершення, все одно за всім стоять люди, і все одно центральним елементом всього є люди. І, власне, цей курс, переклад і локалізація цього курсу став важливим і, скажімо так, бенефіціарами цього процесу стали не лише українські користувачі, українські бібліотекарі та викладачі, а всі, хто був залучений до цього процесу, до цієї співпраці. Всі інституції, установи, які згадала Паула, і вона також особисто вдячна Тетяні та її колегам з Університету науки та технології за таку співпрацю, тому що вона збагатила усіх учасників цього процесу. Щиро дякую за це. And now it's your turn, Mira. І зараз моя частина. Я, напевно, досить швидко по ній пройдуся, бо я так розумію, що в нас не так багато часу залишилося. Я буду розповідати про наш досвід в межах спільноти, NOL, європейської спільноти мережі бібліотекарів відкритої освіти, про те, як ми адаптували і локалізували також тренінги, воркшопи з створення та публікації відкритих підручників. So now it's my part. How difficult could it be to adapt open textbook workshops and to localize them by working together within the framework of the NOL, European Network of Open Education Librarians? So we'll start with the tasks. What kind of tasks were we facing at the beginning of this process? The challenges and the tasks were local, regional, and international, just as our collaboration. Я почну з власне завдань, які перед нами стояли. Група людей, група ентузіастів, бібліотекарів, які зібралися в межах спільноти НОЛ, поставили перед собою кілька завдань для локалізації та адаптації цього курсу для того, щоб його могла, вибачте, не курсу, тренінгів з публікацій відкритих підручників для того, щоб їх могли пройти якомога більша кількість наших колег зі всієї Європи. The first task was to adapt workshops on open textbook publishing from the context of the Netherlands, from the Dutch context to a broader European context. We wanted to hold three interactive online workshops in 4 months using the services or the in-kind contribution of three open education experts, facilitators, among which I was as well. And we wanted, our big aim was to help upskill a diverse audience of open education librarians and educators while involving a wider range of examples. Тобто ми хотіли адаптувати вже існуючі тренінги, які були розроблені мною та кількома голландськими колегами у межах нідерландської системи освіти і нідерландської співпраці. Ми хотіли їх адаптувати до ширшого європейського контексту. І що ми зробили? Ми хотіли провести три інтерактивних онлайн-тренінги за 4 місяці, в межах 4 місяців, залучивши 3 експертів з відкритої освіти та публікації видавництва відкритих підручників, в тому числі і я брала в цьому участь. І нашою великою метою було підвищити кваліфікацію досить такої широкої аудиторії бібліотекарів відкритої освіти та освітян та викладачів, використовуючи досить широкий спектр прикладів при цьому. Next one, please. But that goes with challenges. Collaboration is challenging. At the same time, cross-institutional and cross-border collaboration is a key to the process. So we all had different availability because this we were doing on top of our regular day jobs. We had different workload. We also had different technical issues and time zone differences. One of us was across the ocean in the US and had to deal with challenges connected to very big time zone differences. All of this had to be developed in a collaborative process, and we also needed and had to be more inclusive and more representative with the examples we're using. We couldn't just limit ourselves to a few examples from the Dutch educational context. Власне, із завданням таким локалізувати чи адаптувати тренінги з відкритих підручників прийшли разом з цими завданнями також і виклики. І ці виклики були, здавалося б,
очевидними, але також і нелегкими. Співпраця є ключовим викликом, але також і ключовим необхідним елементом для такої крос-інституційної і міжнародної співпраці, яку ми надумали. Що нас було троє, двоє людей з Нідерландів і одна людина з Німеччини. При цьому один з нас, одна особа була в, перебувала в Сполучених Штатах. З цим також прийшли такі виклики, як різниця в часових зонах, технічні різні несправності, можливо, інтернет не завжди працював, не завжди було можливо працювати несинхронно або навпаки синхронно. Ми також робили це на волонтерських засадах, як частина, на додачу до нашої звичайної основної роботи, тому завжди, звичайно, не вистачало часу на такого типу співпрацю, але ми хотіли зробити все якісно, а також бути більш інклюзивними у наших, нашій практиці, а також у прикладах, які ми використовували, і зробити ці приклади значно репрезентативнішими для всієї широкої європейської аудиторії. Вони не повинні були фокусуватися лише на Нідерландах або лише на Німеччині. А ми хотіли бути репрезентативними для будь-якого глядача, слухача, включно з нашими українськими колегами. Next one. So how did we do it? Ми, власне, все-таки підготували три вебінари, три тренінги, онлайн-тренінги, які ми назвали Embrace the Open. Дослівно це перекладається як обійми відкритість, обійми відкритий підхід до всього. In the end, we developed three workshops and we held it in June, July and September. So we just finished with the third one. And we concentrated on the Open Textbook Publishing Kitchen, but also organizing Open Textbook Publishing pilot. But we started with the basic, because we started with the basic understanding of open educational resources and open textbooks so that our audience is on the same page. Власне, ми адаптували всі три тренінги до потреб нашої аудиторії, і ми говорили загалом про те, як працює ця внутрішня кухня публікації відкритих підручників. Ми також говорили про те, як краще організувати проєкт з розробки відкритих підручників. Але також ми почали насправді з базових знань, для які всім нам необхідно було мати для того, щоб оперувати тим самим категорійним апаратом, про відкриті освітні ресурси та відкриті підручники. Власне, якими були наші підходи до організації цієї співпраці і локалізації та адаптації цієї серії тренінгів, ми використовували кращі підходи від відкритих освітніх ресурсів. Це перевикористовувати, переробляти, адаптувати та реміксувати та поєднувати різні частини. So how we approach the solutions to this challenge of adapting the workshops into the larger European context. We used the best approach we could come up with in the best spirit of the 5 R's of open educational resources: to reuse, to revise, and to remix. We treated going open as a process, and we tried to be as flexible as possible. Ми, власне, підійшли до поняття відкритості як до процесу. Ми розуміли, що, можливо, ми не зробимо все ідеально, і, можливо, не все одразу буде так, як ми б хотіли, радикально відкритим, але ми можемо покращувати наші підходи в процесі і бути достатньо гнучкими, враховуючи всі ті перешкоди та ліміти, які стояли перед нами, знову ж таки, як робота на волонтерських засадах. We also involved colleagues with know-how, colleagues that didn't belong to the network to begin with, but could share their best practices to help us out in case of the lack of some expertise internally. We also decided to make our life easier and created and reused open templates, also used accessible and familiar collaborative tools. Що ми зробили також, щоб допомогти, власне, нам самим у розробці та адаптації цих тренінгів, ми підійшли до цього креативно, ми також залучили колег, які не були частиною цієї мережі, цієї спільноти, але мали технічні знання і навички в цьому процесі. І ми вирішили спростити життя самим собі, розробили кілька шаблонів, власне, які ми також поширили в відкритому доступі. І ми використовували ще ті інструменти, які були вже знайомими, відомими нам, щоб не видумувати заново велосипед. Ми працювали з тими колаборативними інструментами, які вже були у нас в наявності.
We also included practices and examples that would be representative of our audience and the needs of our audience. So across several dimensions, the country dimension, language, domain, project type. So we also accepted traditional interactive projects, student authored projects. We showcased different platforms our institutions are using in different educational settings. Ми намагалися бути більш репрезентативними і більш широкими в наших прикладах, тому ми старалися залучити якомога більше прикладів, які були знайомими нашій аудиторії, незалежно від країни походження, від мови. Ми також старалися включити кілька наукових дисциплін, щоб всі знайшли для себе щось релевантне, кілька типів самих проєктів з відкритих підручників, таких як традиційні проєкти, але також більш інтерактивні проєкти, проєкти з залученням студентів тощо. І одним з прикладів ми також, звичайно, взяли надбання Університету науки та технологій, яким поділилася Тетяна, кілька відкритих підручників, які розробили вони. Ми також показували як приклад можливої адаптації і створення відкритих підручників з відкритої освіти. And of course, well, to practice what we preach, we redistributed what we created. So we are sharing and we shared all outcomes as OER, and we disseminated all our open practices further in order to help aid the process for the next pioneers or the next followers who would like to do something similar. І, звичайно, ми хотіли також поділитися цим досвідом з рештою частиною аудиторії. Ми поділилися всіма напрацюваннями, шаблонами та ресурсами у відкритому досвіді і поширили свої відкриті практики з колегами, зі всіма іншими, можливо, піонерами, а можливо, наступниками, які хотіли б розробити схожі тренінги, але також не мають багато ресурсів для цього і багато часу. And here you can see all the links. You'll be able to download these slides. So if you're interested in the templates or to listen to the recordings of our trainings, they're all available. Якщо ви хочете передивитися записи цих тренінгів, вони всі є у відкритому досвіді. Ми поділилися ними на каналі NOL, а також поділилися всіма слайдами, всіма робочими планами, навчальними планами цих тренінгів. Ми їх всі зібрали і оздобили їх відкритою ліцензією для того, щоб вони могли бути перевикористані наступними користувачами, наступними спеціалістами у цій сфері без будь-яких обмежень. And this is, I think, the final slide, right, Paola? Yes. Paola, щиро дякую. Я, по-перше, шановна аудиторія українська, я дуже прошу скористатися досвідом створення відкритих підручників, який започаткувала Європейська мережа бібліотекарів відкритої освіти. І прошу, вступайте в NOL. Ви можете подати заявку або через мене, або безпосередньо на сайті. Паула отримує цю заявку. А взагалі, навіть якщо ви не члени NOL, все одно, мені здається, що можна отримувати шаблони і працювати з цими презентаціями і цими відео зі створення відкритих підручників. So Tatiana's asking the Ukrainian audience to really go and explore the materials available out there and also to learn from the experience of adapting our practices in creating open textbooks within the NOL framework. Because they are quite valuable, but also she's asking and she's actually encouraging her colleagues from other Ukrainian universities to join NOL, either directly by going to the NOL website or via Tetiana, if that's easier, or if that's too large of a step, you're still really welcome to go and reuse the materials without being a member. All materials are openly licensed, which means they are shared to everyone and anyone in the world for free and in the open. І друга пропозиція дуже швидко. Той головний предмет розгляду доповіді Паули, який стосується Еміри, який стосується адаптації МОКів, створених Міланською політехніку і адаптованих українською нашою бібліотекою фахівців нас чудові, щиро їм дякую, то я інформую про те, що буде проведено додатковий воркшоп, ну, можливо, наприкінці цього місяця.
де можна буде, кожен бажаючий може безкоштовно пройти адаптований курс, який зроблений Міланською політехнікою, і отримати сертифікат. Але справа в тому, що в Українському державному університеті науки і технологій з дозволу Міланської політехніки ми маємо можливість надавати 2 кредити за проходження цього курсу. Тому, будь ласка, українська аудиторія, приготуйтесь, продумайте і давайте все ж таки підвищувати власну обізнаність щодо відкритих підручників, відкритих освітніх ресурсів, бо це майбутнє нашої професійної діяльності. Tatiana is also asking all Ukrainian colleagues. Tatiana's asking all Ukrainian colleagues to actually go and check out the MOOC that you've adapted together. By the end of this month, at the end of this month, there will be a workshop dedicated to that. And so, anyone who's willing to come and familiarize themselves with the process of going through the MOOC is welcome to join. Tatiana's urging people to actually familiarize themselves with the topic of OER and with the topic of open textbooks, because this is the future of our profession. This is something that everyone has to know and will have to know in the nearest future. And this is a unique opportunity to do so by following the already adapted and translated localized MOOC that the Politecnico di Milano has facilitated together with the USUST. Дякую, Паула, Міра. В нас ще є запитання в чаті, але ми надішлемо вам це питання і сподіваємось, що ви на них відповісте. А зараз щиро дякую, бо в нас ми за регламентом не вкладаємося. Далі в нас є доповідач. Paula, we are free to go, essentially. Tatiana is really thankful and grateful to us. There are some questions in the chat, but she will send them to us later. I will try to respond right away, unless my internet disconnects again, but I will try to do it right now. Тетяно, я спробую одразу відповісти на питання, хіба що мене знову викине з інтернету, як попередній раз, але я сподіваюся, що цього не станеться. Я швиденько Марині відповім.